Артилерист Станіслав Ікір із розвідки на територію проведення АТО вже своє відвоювали, але тепер знов у бій на мирній території. Хвилюються, чи вистачить місця в автобусах. Кажуть, неодмінно хочуть потрапити на акцію під Верховною Радою. Обіцяють, що вона буде виключно мирною. Кажуть, волонтерам вони зобов'язані здоров'ям, ба навіть і життям. Та якби не було волонтерської допомоги, ми б мало що змогли зробити. Проблеми з водою були особливо. Все на за счет волонтерів. Один за одним, якщо ми зараз не станемо, то потім вже так же саме буде приходити будь-кому. Обшуки у Фонді оборони країни, у помешканнях його керівників і звичайних волонтерів обурили не лише близьке оточення. На мітинг під Верховну Раду зібралися представники дніпропетровських «Ультрас», активісти різних громадських організацій, студенти. Тут і волонтери кімнати відпочинку для бійців на залізничному вокзалі, навіть фейсбучна сотня. Люди, які зазвичай більш активні у соцмережах. Бізнесмен Вадим у Київ поїхати не може, тож прийшов проводити активістів, приніс їжу і каву. Більше року він саме так допомагав солдатам на передовій та пораненим, власне, через Фонд оборони країни. До останніх всіх подій навіть не знав, чий це фонд. Для мене це було не принципіально. Я просто лично знав цих людей і їм довіряв. Для мене це дуже важливо. Волонтер фонду Дмитро Ляшко вкрай обурений. Каже, за час проведення АТО було всіляке і небезпечне, і прикре. Але події 31 жовтня в Дніпропетровську зачепили заживе, як ніколи раніше. Я збився з рахунку, скільки раз я був на передових позиціях, скільки раз ми виїжджали з тренінгами, скільки ми напакували цих аптечок, відвезли, щоб проводити тренінг медицинський. На передовой, и обучать людей спасать жизни. Мы тратили свои собственные средства, чтобы пройти сами эти курсы по стандарту НАТО. С этим волонтерством меня из дома хотели выгнать за непосещаемость. То есть, и после этого слушать о том, о каких-то денежных средствах, отмываниях или еще чего-то. Інша волонтерка фонду Наталя Хазан каже, ні про яку дискредитацію діяльності волонтерів не йдеться. Навпаки, їй здається, що влада такими діями дискредитує тільки себе. Авторитет буде лише підійматися. Влада себе дискредитує. Ну, у влади вже йде агонія. Не саджають тих, хто винен там по купі справ, да, по розкраданню мільярдів з бюджету. Ну, ці всі люди сидять в Верховній Раді чи десь в інших теплих місцях, але не за ґратами. І вони борються з волонтерами, які віддавали останнє, да, всі впродовж цих півтора року. Ідея мітингу, каже Наталя, виникла у багатьох людей одночасно. Хто перший висловився у тому сенсі, що треба достукатися до можновладців, тож їхати в Київ тепер не є важливим. Людей ніхто на цей мітинг не зганяв. Просто написали оголошення на сторінці у Фейсбук. Ми їм даємо каву, цукор, стакани з собою, яблука. Щоб вони підживилися в дорозі. Дівчата, да. Куди ви щоб були бадьорі. Ми їдемо у Київ до Верховної Ради. Навіщо? Ну як то навіщо? Протестувати проти произволу нинішньої влади. Підтримку під нашого фонду, це перше, Фонду оборони країни, які звинуватили не, ну, зовсім не зрозуміло в яких таких грехах. І пирожки з укропом привезем. Да. Переможемо, як ви думаєте? Це то, звісно, перемога за нами правда. Ольга Владимирова, Сергій Толкач, новини 9 каналу.